Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні, по суті, ми говоримо з заступником голови Сумської облдержадміністрації В'ячеславом Печененком. Вітаю вас, В'ячеслав Петрович. Доброго дня. Цими вихідними так ми святкуємо Великдень. Всі ми розуміємо, що люди хочуть відпочити, і тому всі захочуть виїхати на природу та піти посвятити Пасхи. Скажіть, будь ласка, які заходи і обмеження чекають на сумчан? І взагалі, як готується Сумська облдержадміністрація до цього свята? Ну, питання дуже доречне, тому що нас чекають затяжні, як кажуть, свята. Це і 1 травня, Пасха, потім 9 травня, 8 Дні примирення. Відповідно, ми розуміємо, що в традиціях нашого народу в першу чергу треба відзначити ці свята згідно всіх канонів. Враховуючи те, що наша область, на жаль, ще до сих пір знаходиться в червоній зоні, будуть працювати в цьому плані певні обмеження. І тому якраз є нагода звернутися до мешканців Сумщини, гостей, які приїдуть на ці дні на територію Сумщини, про те, що не треба забувати про заходи особистої безпеки і виконувати всі вимоги, які пред'являються в період карантинних заходів. Це в першу чергу соціальна дистанція, це не знаходження в місцях великого скупчення людей і прислуховуватись до тих порад, які в цей час будуть надані працівниками релігіозних громад, як правильно відсвяткувати ці свята. Ну, я як особисто, так і громадянин також рекомендую вибирати час, місце знаходження, щоб посвятити Пасхи і всі релігіозні всі ці моменти таким чином, щоб як менше себе наряджати на ці небезпеки. Тому що, на жаль, у нас кількість захворювання, померлих від цих захворювань, ще не знижається таким чином, щоб можна перейти нашої області в іншу зону карантинну. Тому якраз стосовно пасхальних свят хочеться всім нагадати про те, що треба дотримуватись соціальної дистанції і карантинних вимог. Друге питання, яке стосовно цих свят, це в продовження Дні примирення і Дня перемоги. Є застереження до наших громадян про те, що не забували про певні обмеження, ну, крім карантинних, які ми тільки що обговорювали, ще обмеження стосовно використання тої чи іншої символіки, яка у нас заборонена на території держави. Нагадайте, будь ласка. Це, в першу чергу, у нас дні пам'яті, віддання шани нашим ветеранам, переможцям у Другій світовій війні. І тому, в першу чергу, треба провести їх толерантно і без провокацій в плані використання тої чи іншої символіки. Ну, я впевнений, що всі знають, що у нас заборонена і георгіївська стрічка, у нас заборонено використання символів Радянського Союзу, комуністичної партії, і тому дозволяється використання, ну, наприклад, в ці дні традиційно виносять прапори частини, які приймали участь в звільненні того чи іншого міста, але на цих прапорах заборонено використання певної символіки. Це серп і молот, зірка, вони мають бути закриті. І якраз також, користуючись цією нагодою, хочу звернутися до всіх, в першу чергу, політичних сил, які будуть приймати участь в цих заходах, про те, що треба обережно ставитись до цих заборон
і не провокувати в першу чергу працівників правоохоронних органів до припинення тих чи інших порушень. Ці пам'ятні дні треба провести з честю, гідністю і толерантно, в першу чергу. А чи будуть якісь урочистості в Сумській області? Ну, звичайно, в планах в кожному місті заплановані заходи вшанування, покладання квітів, згадування героїв, які загинули, захищаючи світ від нацистської чуми. Тому все буде проводитись організовано і планово, і знову ж, щоб воно пройшло без провокацій і якихось ексцесів. А в цьому році чи запланований парад саме на 9 травня? Ну, наскільки відомо, парадів не заплановано. Угу. Будуть, звичайно, хода до місць поховань, меморіалів і, звичайно, покладання квітів. Але ще в продовження цієї теми, якраз якщо ми коснулись безпеки і різного заходу карантинних, ще хочеться нагадати нашим громадянам про те, що у нас традиційно люди в ці дні виходять на природу, на шашлики, відпочити. Але хочу нагадати про те, що у нас, згідно розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації, ну і не тільки у нас, по всій державі, для зменшення пожар небезпечних моментів, заборонено заїжджати на територію лісів, посадок, транспортом, розводити відкриті багаття. Це треба проводити в культурний спосіб і, звичайно, після себе прибирати. І тому хочу також нагадати про те, що певні обмеження будуть діяти і в лісових масивах нашої області, в першу чергу, щоб небезпечити від пожеж в лісах після проведення і святкування святкових днів на територію області. І посилюється, напевно, патрулювання, так? Скільки взагалі задіяно складу саме в ці дні? У нас в ці дні підрозділи поліції, в першу чергу, підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій будуть працювати в посиленому режимі на всіх заходах, і починаючи від пасхальних, травневих свят, Дня примирення, Дня перемоги, і також в лісах будуть лісівники та працівники Міністерства надзвичайних ситуацій також чергувати, слідкувати за тим, щоб не було тих чи інших порушень. В травні ще планується навчання підрозділів територіальної оборони. Кого ви будете залучати до цих навчань? Як вони взагалі будуть проходити і що це таке? Не ми будемо залучати, це заходи, які проводяться на території всієї держави, в тому числі на Сумщині. У відповідь на розгортання агресора, нашого сусіда, вздовж кордону України проводяться також адекватні відповідні заходи, в тому числі от розгортання бригади територіальної оборони, яка почнеться зразу після проведення травневих свят на територію області для проведення вивчки військової, проведення тренувань злагодження підрозділів територіальної оборони, буде розгорнути в 5 містах нашої області підрозділи з числа резервістів, які будуть призвані на збори. З ними буде проведена первинна підготовка, потім злагодження, і вони після проведення бойового злагодження, проведення бойових стрільб приступить до виконання тих чи інших завдань територіальної оборони. Це в першу чергу тренування з охорони і підсилення державного кордону нашої області, а ми маємо найдовший кордон з Росією на території України.
Другі підрозділи територіальної оборони будуть приймати під оборону важливі державні об'єкти, об'єкти інфраструктури, які уразливі в цьому питанні. Тому будуть певні заходи протягом майже 3 тижнів проводитись на території практично всієї області. Тому якщо наші мешканці будуть бачити велику кількість військових, переміщення військової техніки, щоб не лякались, це тренування, які в першу чергу на меті стоять бути готовим в будь-який час прийти на охорону і оборону території нашої області. Багато зараз мешканців Сумщини так трішечки занепокоєні ситуацією, яка зараз у нас відбувається. Як сказав вчора голова Сумської облдержадміністрації Василь Хома, що у нас на кордоні понад 16 тисяч техніки. По доповідям військової розвідки, дійсно, на території Росії вздовж нашого кордону розгортались підрозділи Російської Федерації, і хоча вони наголосили, міністр оборони Російської Федерації, про те, що їхні основні завдання розгортання вздовж кордону закінчені, але ми розуміємо, що певна кількість військових і техніки залишилась вздовж нашого кордону, тому ми маємо завжди бути готові до того, щоб противник нас не застав зненацька. Тому з цією метою якраз будуть проводитись збори на території нашої області, на території сусідніх областей. Певні вже силові структури провели тренування свої, передбачені їхніми керівними документами. Збройні сили проводять зараз. Ну, повернемось до такої гарної миті. Так? Дійсно, дуже велике свято нас чекає, тому б хотіла, щоб ви поздоровили жителів Сумщини з цим святом. Дійсно, користуючись нагодою, хочеться всіх мешканців Сумщини і гостей, які приїдуть святкувати ці великі свята, привітати з наступаючими святами, побажати всім, звичайно, міцного здоров'я, це актуально, як ніколи, і в цьому, і в минулому році, побажати, щоб нарешті в Україні запанував мир, щоб ми жили в злагоді, щоб всі наші здобутки тільки примножувались, і в родинах був достаток, достатній, щоб мати можливість і відсвяткувати, відпочити, і, як кажуть, бути щасливими людьми.